п'ятниця, 28 червня. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Кінець робочого тижня запам'ятається такими подіями. У пам'ять про героїв. За кожним плачу. Тому що вони наші українці, наші всі сини. У 125-й гімназії відкрили 5 меморіальних дошок полеглим захисникам України. Справа діда Міхея. Було вчинено вбивство 4 осіб, тіла яких були знайдені закопані у присадибній ділянці. Через 6 років суд виніс вирок – 15 років позбавлення волі. Труби прослужать довше. Це тільки перший етап робіт. Тут має бути прокладено 600 метрів. На житломасиві «Інгулець» ведеться заміна ділянки напірного колектора. Сьогодні в Україні День Конституції. В основному законі значиться – Україна є суверенна незалежна правова держава, а її територія – цілісна і недоторканна. Саме ці засади державності зараз виборюють захисники України. У День Конституції представники міської та районної влади, почесні громадяни Кривого Рогу, громадськість поклали квіти до пам'ятника Кобзарю в центральному міському районі. Щиро вітаю з ним Конституції України. Вже третій рік ми її відзначаємо при вторгненні Російської Федерації до нашої держави. І безумовно ми поздравляємо і наших захисників і захисниць, і всіх мешканців нашого міста з таким нашим державним святом, з тим святом, котрий відбурює права кожної людини. Це наша Конституція. І я впевнений, що зараз наші воїни боронять Конституцію і всіх мешканців нашої України. Ми вдячні нашим воїнам. І я від всього серця поздравляю мешканців нашого міста з Днем Конституції. Сьогодні у Криворізькій гімназії номер 125 відкрили 5 меморіальних дошок криворізьким захисникам, випускникам навчального закладу. З меморіального заходу сюжет Михайла Бистрова. Михайло Авраменко, Сергій Андрійчук, Олександр Крудько, Микола Радзімовський та Сергій Тіщенко – випускники 125-ї гімназії різних років. Та об'єднала їх одна доля – усі п'ятеро полягли за Україну. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих наших колишніх учнів, воїнів, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої України. Сьогодні ми відкриваємо 5 меморіальних дошок, які засвідчують пам'ять тих, хто, не шкодуючи власного життя, поту, крові, залишилися на полі бою навіки. Меморіальний захід зібрав багато людей – рідних, друзів, знайомих воїнів, педагогів гімназії. Діти взагалі для вчителя – це частина їхньої душі. І коли ми дітей проведжаємо зі школи, ми завжди бажаємо їм щасливого майбутнього, щасливої долі. Але не такої. 21 століття, а наші діти змушені захищати нас, наше життя, змушені віддавати своє життя. Згадується завжди їхні перші перемоги, успіхи, помилки. Тепер ми згадуємо їх як героїв, на жаль, загиблих. Сергій Андрійчук жив та працював у Кривому Розі, виховував 2 дітей. У грудні 22-го року став на захист України. Бив окупантів на різних напрямках фронту. Останній бій прийняв у Бахмуті. Він був дуже хорошим учнем, вихованим, спокійним, щедрим. У нього в класі було багато друзів. Він з повагою ставився до вчителів, до учнів. І його теж любили і поважали. Після школи ми багато разів не зустрічалися, і завжди він був привітний, лагідний, щирий. Такий добрячок був, він нічого ніколи ні з ким не ругався. То працював, а призвали і пішов. І все. Добровольцем. Бахмута на нулю. Це там загинув. Осколок в голову, під каску залетів. Микола Радзімовський та Сергій Тіщенко дітьми жили в одному будинку. Подорослішавши, працювали та будували плани на щасливе майбутнє. Їх перекреслила війна. Я їх пам'ятаю ще малими дітьми. Вони
виросли в мене на глазах, вони дружили з моїм сином, якого теж, ну, на жаль, вже немає. І хто думав в ті часи, що станеться таке горе колись, що буде війна і вони загинуть. Просто душа моя розривається навпіл на це все дивлячись. Я їх пам'ятаю хорошими хлопцями. Сергійко такий привітливий був. Я десь іду, не бачу його. Він підходить до мене, вітається. І він такий відповідальний був. Коля теж хороший був хлопчик, але він такий спокійний був, такий домашній. Він пройшов Луганську, Донецьку область, Запорізька і в Ніколаївській області. Він був механік-водитель. І він згорів. Якраз ці шахеди оце тільки з'явилися. Машина була повністю заправлена, повністю вся, ну, з боєприпасами. І той дрон прямо в нього вцілив. Він сутки горів. Олександр Крутько загинув у грудні 22-го року у селі Кліщіївка. Михайло Авраменко поліг у січні 23-го, потрапивши під ворожий артобстріл неподалік села Добра Надія Нікопольського району. Без синів залишилися батьки, без чоловіків – дружини, без статусів – сини та доньки. За кожним плачу, тому що вони наші українці, наші всі сини. Так, і ми будемо їх пам'ятати, вони будуть жити завжди в наших серцях. Ці дошки нагадуватимуть нам про те, що вони стали янголами, які будуть захищати не тільки наших учнів нашої гімназії, а будуть жити у їхній пам'яті і будуть онгохоронцями для всієї гімназійної родини. Михайло Бостров, Олексій Правицький. Цей день. Троє людей за тиждень загинуло на криворізьких водоймах. Подробиці розповіли у службі порятунку на воді. 25 июня на ставки в районі ринка «Термінал» група молодих людей решила устроїть купання. Один із них поплив переплить этот водойом. Его попытка увенчалась крахом. На расстоянии 70 метров от берега он пропал из обзора своих друзей. Группа водолазов, выехавшая на место происшествия, искала 25 числа в течение 3 часов. С наступлением темноты работы были прекращены, и 26 числа мы вышли опять на воду. К сожалению, тело обнаружить не удалось. Вчера это тело было поднято с водоема, человек всплыл естественным образом. 27 числа на пляже в районе парка Шахтарский, 44 квартал, было обнаружено тело утопшего мужчины 58 года рождения. Сотрудники предприятия выехали на место происшествия, достали тело и передали сотрудникам полиции Покровского района. Возле моста, который соединяет жилмассивы 129 квартала и Заречный, молодой человек плыл и пропал из вида людей, находящихся на берегу. Водолазы предприятия выехали на место происшествия и на расстоянии 10 метров от берега, на глубине 4 метра, обнаружили тело утопленника. Жовтневий районний суд Кривого Рогу поставив крапку в резонансній справі діда Міхея. У 2018 році на подвір'ї приватного будинку по вулиці Пожарського в Центрально-міському районі правоохоронці знайшли 4 закопані трупи. Підозрюваним у скоєнні жорстоких вбивств став 65-річний громадянин на прізвисько дід Міхей. За інформацією поліції, разом зі своїм онуком Міхей по-звірячому бував знайомих, з якими разом пиячили. А потім душогуби розважалися, обрізали трупам вуха і згодовували собакам. Тіла прикопували на городі та у палісаднику орендованого ним будинку. Судовий процес тривав майже 6 років. Чоловіка визнали винним в умисному вбивстві 4 людей та інших злочинах та незаконному зберіганні зброї. Деталі повідомили у жовтневому райсуді. У 2018 році в одному з домоволодінь, що розташоване у центральному міському районі міста Кривого Рогу, було вчинено вбивство 4 осіб, тіла яких були знайдені закопані у присадибній ділянці вказаного будинку з ознаками насильницької смерті. Крім того, під час затримання обвинуваченого було виявлено та вилучено вогнепальну зброю та бойові припаси, які обвинувачений придбав, носив та зберігав без передбаченого законом дозволу. Свою провину у вчиненому обвинувачений у судовому засіданні не визнав. Вироком суду від 18 червня 2024 року обвинуваченого було визнано винним у вчиненні вказаних кримінальних правопорушень та остаточно визначено покарання у виді 15 років позбавлення волі. Крім того, було стягнуто з обвинуваченого на користь потерпілої моральну
шкоду у розмірі 300 тисяч гривень. Вирок суду не набрав законної сили та може бути оскаржений до Дніпровського апеляційного суду протягом 30 днів з дня його проголошення. Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» проводить заміну труб на каналізаційних мережах. В Інгулецькому районі монтується нова ділянка напірного колектора, протяжність понад 0,5 кілометра. Замість старих залізних труб укладають пластикові. Так колектор прослужить довше, кажуть фахівці підприємства. Підприємство «Кривбасводоканал» продовжує працювати у непростих умовах браку кадрів, частих аварій внаслідок гідроударів, спричинених знеструмленням насосних станцій. Та попри об'єктивні труднощі, підприємство реалізує проєкти з оновлення мереж. Ця ділянка напірного колектора на Інгульці відпрацювала свій термін експлуатації і потребувала заміни. Ми зараз працюємо, замінюємо сталеві труби на поліетиленові труби. Вони більш довго служать і сподіваємося забезпечити більш стабільним водовідведенням жителів вулиць поряд. Це вулиця Рудна, вулиця Каткова, Сєднєва, і це майже 1500 мешканців, і ще майже 3000 мешканців міста також виходять стоки через цю каналізаційну станцію, тому для криворіжців це дуже важливо і важливо для нас. Це тільки перший етап робіт. Тут має бути прокладено 600 метрів труб, і на другому етапі це буде 420 метрів. Для підтримки роботи системи водопостачання та водовідведення у безаварійному режимі підприємству нині бракує кадрів. На постійну роботу запрошують працівників різних спеціальностей. Це слюсарі, газозварники, монтери. Абсолютно всіх чекаємо в Кривбасводоканалі і чекаємо, що криворіжці з розумінням поставляться до ситуації. Якщо хочете, якщо маєте потрібні для нас навики, будь ласка, приходьте. Ми дуже чекаємо всіх. Друга наша проблема, з якою ми стикаємося тепер вже щоденно, це постійні відключення електроенергії. З цим ми нічого зробити не можемо. І живлення, коли зникає в насосних станціях, то потрібно як мінімум годину на те, щоб стабілізувалося трошки водопостачання. Ми просимо з розумінням поставитись до ситуації. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день». Далі говоримо про таке. Розвиток бізнесу і нові робочі місця. Близько 70 чоловік вже у нас працевлаштовані, і ми продовжуємо цю роботу. Криворізькі переможці грантових програм діляться досвідом із колегами. Мобільна клініка. Широкий спектр послуг, але ми завжди реагуємо на запит місцевий. Лікарі проєкту прийняли в Кривому Розі близько 300 пацієнтів. Благодійна виставка. Дає сил іти далі, до перемоги. Мілітарі вироби криворізької художниці Ірини Липень за донат. Кривий Ріг продовжує підтримувати малий і середній бізнес та допомагає підприємцям створювати нові робочі місця. Ведеться комплексна робота, зокрема, щодо участі представників бізнесу в урядових та міжнародних грантових програмах. Про переможців програм фінансової підтримки підприємців із Центрально-міського та Саксаганського району дивіться в нашому сюжеті. Грантові програми – допомога в започаткуванні і розвитку бізнесу. В Кривому Розі цього року понад 170 суб'єктів господарювання взяли участь у державній програмі «Є-робота». 117 з них отримали підтвердження про підтримку з очікуваним обсягом фінансування на більше ніж 30 мільйонів гривень. Криворізькі переможці грантових програм уже освоїли кошти на розвиток власного бізнесу та охоче діляться досвідом. А місто підтримує їхнє прагнення вдосконалюватись і створювати нові робочі місця. Місто постійно продовжує займатися з нашими підприємцями, малим та середнім бізнесом для розвитку економіки міста і надавати допомогу при оформленні всіх необхідних паперів, всіх необхідних заявок для отримання грантів як із банків України, так і міжнародних грантів. І от завдяки цим грантам будуються у нас і нові підприємства, і тільки в цьому році 16 мільйонів 600 тисяч вже грантів видано, близько 70
чоловік вже у нас працевлаштовані, і ми продовжуємо цю роботу. Цьогоріч тільки в Центральному міському районі 11 суб'єктів господарювання подали заявки за програмою «Є робота». Більшість отримали підтвердження про фінансову підтримку. Пані Лілія – переселенка з Очеретиного. В січні цього року вона перемогла у державній грантовій програмі «Власна справа» та отримала на розвиток бізнесу 150 тисяч гривень. Через бойові дії ми вимушені були переїхати з Донецької області до Кривого Рогу. Там у нас залишився бізнес, будинок, який на даний момент вже ми втратили. І ми довго наважувалися відкрити тут, знову розпочати спочатку, але все ж таки вирішили, що треба працювати, і потроху почали відкривати автомагазин. Для сервісу потрібні були кошти, яких в нас на той час не було. І я вирішила взяти участь у державному гранті «Є робота». Нам якраз потрібен був працівник, якого треба було оформити. І на виділені кошти ми придбали необхідне обладнання, яке допомогло нам почати працювати. Завдяки грантовим коштам підприємиця придбала необхідне для автосервісу обладнання. Та і це ще не все. На початку року активна жінка отримала грантову підтримку у 2,5 тисячі доларів для свого бізнесу від благодійного фонду «Слов'янське серце» та міжнародної організації «Save the Children». Переможець грантової програми «Є робота» і Вадим, який разом з дружиною має квітковий магазин у Саксаганському районі. Коли ми подавали заявку на грант, ми повністю по бізнес-плану прописували, куди ми будемо витрачати кошти. Тому велика доля гранту, це 90 тисяч, вони пішли на закупівлю квітів. Це те, з чим ми працюємо, і без цього не обійтись. Далі у нас там були кошти на меблі, на кав'ярні, ми якраз меблі ці поставили, і на рекламу. Окрім квітів, клієнтам пропонують також продукцію українських брендів. А в кав'ярні відвідувачі можуть випити горнятко кави, доки для них готують букет. Вадим ділиться про таке мріяв давно. А здійснити задумане допомогла участь у грантовій програмі. Досвід я отримав дуже великий за цей рік. Не кажу, що все було легко, але грант нам допоміг дуже, бо саме якраз цих коштів нам і не вистачало. Тобто, я думаю, що грант – це дуже, це велике діло, і ми будемо подаватись на міжнародний грант обов'язково. Підприємці діляться, участь у грантових програмах і допомога міста малому та середньому бізнесу – дієвий інструмент розвитку як власної справи, так і загалом економіки Кривого Рогу. Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день. Розумітися на фінансах завжди було престижно, а сьогодні – необхідно. За підтримки Ради оборони в Кривому Розі реалізується проєкт з фінансової грамотності для молоді. Створення осередків просвіти започатковані у співпраці між Фондом гарантування вкладів фізичних осіб і виконкомом міськради. Допомагають і представники банку «Пумп» – партнера проєкту. Кривий Ріг – один з перших міст України у 2019 році розпочав реалізацію пілотного національного проєкту з фінансової грамотності. У серпні 23-го міська влада підписала меморандум про партнерство та співробітництво з Фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Так, у 5 ліцеях нашого міста були створені клуби з економіки, де молодь вчилася заробляти, управляти і ефективно примножувати власні ресурси. 60% економіки Кривого Рогу – це підприємство гірничо-металургійного комплексу. В нинішніх умовах війни взагалі ми бачимо, що нам треба диверсифікувати економіку, в тому числі за рахунок розвитку підприємництва. І ми дуже успішно реалізуємо спільний проект з Пумбом по фінансовій грамотності, по навчанню не лише дітей, а й педагогів та батьків цих дітей основам фінансової грамотності. І в тому числі таким чином ми формуємо нове покоління підприємців. Одним із символів успішності цього проекту є те, що цього року на міжнародному турнірі, який відбувався у Відні, саме криворізькі учні представляли всю Україну і завоювали два перших місця. І ми з впевненістю дивимося також у майбутнє. Наступного року, якщо зараз у нас є 8 клубів фінансової грамотності, то наступного року ми вже плануємо відкрити 21. Сформувати у криворізькій молоді сталу фінансову обізнаність допомагають представники установ-партнерів проєкту «Банк Пумп». Наш захід направлений на посилення вже існуючої співпраці з міською владою і банком «Пумп», направлений в контексті підтримки фінансової грамотності,
як за ініціативи Національного банку України, так і за ініціативи міської влади. Це перший крок до того, щоб масштабувати ці ініціативи Національного банку, щоб підвищувати фінансову грамотність громади, співпрацювати більш тісніше і з точки зору і обслуговування в банківському секторі, і з точки зору співпраці з громадою. За плідну співпрацю і просвітницьку діяльність представники мерії отримали подяки банку. Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день. У Кривому Розі та Запоріжжі відбулось обговорення нового проєкту для ветеранів. Його реалізовують за підтримки групи «Метінвест». Про що нова програма – дивіться в сюжеті. Сприяти покращенню підтримки та адаптації ветеранів та ветеранок завдяки системним зустрічам, обговоренню та вирішенню нагальних питань з представниками влади, юристами, психологами, медиками та іншими експертами. Така мета нового проєкту «Спілкуй ветеран». На днях відбулася перша дискусійна панель «Добробут ветеранів та ветеранок війни, основні проблеми та потреби їх реалізації». Обговорення відбулися одночасно у Кривому Розі та Запоріжжі. Проєкт реалізують громадські організації, Криворізька фундація майбутнього та Запоріжжя, платформа спільних дій за фінансової та ідейної підтримки групи «Метінвест». Даний проєкт одноразово реалізується у місті Кривому Розі та у місті Запоріжжі для того, щоб охопити більше наших ветеранів, наших героїв, які зможуть поділитися своїми проблемами, своїми досягненнями, з чим вони вже встигли поборотися, які є у них рекомендації. І для цього ми хочемо зробити цю платформу «Спілкуй ветеран» і зібрати всю інформацію для того, щоб вирішити всі проблемні питання. Нова ветеранська політика – це політика героїв. У Кривому Розі реалізовується цілий ряд ініціатив з підтримки військових, ветеранів війни та членів їхніх родин. Незмінним учасником таких проєктів є група «Метінвест». Дуже важливо, що і при плануванні, і при реалізації програми підтримки наших ветеранів, наших героїв, а також членів їх родин, ми плідно співпрацюємо з промисловими підприємствами нашого міста. Одним з наших надійних партнерів є група «Метінвест». І зараз це стосується і реалізації підтримки наших героїв, так, і також це реалізація в проєктів в галузі спортивної реабілітації. І ми підтримуємо не лише ветеранів та військових, а й членів їх родин. Участь у першій дискусійній панелі взяли більше 20 криворізьких ветеранів. Запрошені експерти детально обговорили напрямки ветеранської політики, чинні соціальні програми, сервіси та послуги, а також актуальні алгоритми надання юридичної допомоги, сприяння в протезуванні. Окрему увагу приділили питанню державної політики безбар'єрності. Дуже сподіваюся, що міста, які сьогодні представлені на цьому на цій події, і Запоріжжя, і Кривий Ріг, приймуть свої стратегії безбар'єрності, приймуть свої плани заходів, виділять свої муніципальні кошти, звернуться до міжнародних партнерів про підтримку, а це і можливості під час європейської інтеграції подавати свої заявки на фінансування. І ми очікуємо відкриття цих можливостей найближчим часом. І там обов'язково мають бути питання, пов'язані з доступом до просторів. Ще один важливий напрям – доступ до роботи. Під час зустрічі криворізькі ветерани дізналися більше про програми підтримки. Одна з таких – «Вільні хвилі». Проєкт передбачає спортивну реабілітацію військових через плавання. Задля доступності такого виду реабілітації ветеранів компанія «Метінвест» закупила для криворізьких басейнів 3 підйомники. Ідея проєкту народилась із попередньої ініціативи – реабілітації дітей із родин ВПО, а також військовослужбовців і дітей, які постраждали внаслідок бойових дій. Я робив майстер-класи з ветеранами в Києві, де навчав їх плавати, де спілкувався з ними і зрозумів, вони розказали, наскільки змінилось їхнє життя після тренувань в басейні, після таких реабілітаційних ініціатив і проєктів. Тому я вирішив запропонувати компанії «Метінвест» зробити такий проєкт вже з ветеранами, не тільки з дітьми, розширити більше його, не тільки в Запоріжжі, а ще й в Кривому Розі. От, і ми починаємо з наступного місяця робити такий проєкт з ветеранами, назвали його «Вільні хвилі», от, і де ветерани, ветеранки, військовослужбовці зможуть отримати безкоштовні відвідування в басейні, оздоровлюватися, реабілітовуватися і набиратися сил, повертатися до нормального життя. Ветерани зазначають, для них можливості публічного обговорення украй важливі, адже це допомагає привертати увагу громадськості до гострих питань. Як от проблеми непідготовленості соціуму до спілкування з тими, хто втратив своє здоров'я, боронячи Україну від російських окупантів. Ветеран ніколи не перестане бути ветераном. І тут більше наглядна проблема в тому, щоб підготувати суспільство до
зустрічі з ветераном. Якщо ветерана, ну, не знаю, там, не тригерити, не якимись глупими питаннями, не повертати його там в ті часи війни, то ветеран – це звичайна людина. Такої ж думки і Денис Качан. У 22-му році він добровільно став на захист України. Служив у десантно-штурмових військах. У грудні того ж року під час виконання бойового завдання під Креміною отримав поранення. Нині, як і чимало його побратимів, має питання в багатьох сферах. І сподівання, що з допомогою нового проєкту «Спілкуй ветеран» проблеми будуть озвучені, а значить, стануть ближчими до вирішення. Особисто мене піклує це, по-перше, медицина, по-друге, оці документації, як на брифінгі хлопчик задавав питання, чому ця цепочка така длінна і, ну, дуже тяжко їй пройти цю цепочку. Ну, в кого хватає сил, ті проходять. Я прийшов і, ну, якби не дружина, то я б опустив би руки, як багато моїх колег, побратимів. Хлопці повертаються, дуже багато хлопців, які морально подавлені, які психічно подавлені. Ну, надивитися там на таке, це дуже страшно. Ветерани кажуть, для відчуття порозуміння потрібна іноді лише відверта розмова. Відкритися, розділити досвід. Такі можливості ініціатори і партнери проєкту надаватимуть і надалі. Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день. У Кривому Розі 3 дні працювала мобільна клініка Національного благодійного фонду «Ангелія». З початку війни лікарі фонду їздять регіонами країни, аби забезпечити співвітчизникам доступ до сучасної медицини. Нині проєкт мобільної клініки діє на деокупованих територіях та в прифронтових містах з великою кількістю переселенців, розповідає Тетяна Васильєва. Клініка на колесах «Ангелія» запрацювала в Україні з початком повномасштабної війни. Розпочали із західних регіонів, де на той час було велике скупчення внутрішніх переселенців. Щойно столиця видихнула від перших ворожих нападів, лікарі повернулись додому і запланували поїздки на інші напрямки. Запустили знову в роботу клініку, але сам фонд і сам проект мобільної клініки ми вирішили не зупиняти і почали працювати вже якраз таки в цьому напрямку. Дніпропетровщина, Херсонщина, Миколаївщина, Харківщина, Запоріжжя. В першу чергу це внутрішньо переселені особи, а також разом з тим, коли через величезне навантаження нових людей місцева система охорони здоров'я не справляється, ми також підтримуємо особливо категорії людей, які найбільше мають потребу і не можуть собі дозволити якісь, ну, специфічні дорогі речі. Цьогоріч проєкт «Мобільна клініка Ангелія» підтримали уряди міст Європи, тож він діятиме до лютого 2025 року, практично весь час на колесах. Перепочинок удома тільки на те, щоб знову підготувати автомобілі в дорогу та закупити необхідні препарати, розповідають лікарі. В Кривому Розі працювали майже 3 дні. На прийомі у медиків проєкту побувало близько 300 пацієнтів. Кажуть, лікували не лише тіло, а й душу, а дехто ще й отримав юридичну консультацію. Дуже чуйно, дуже... Ну, я не можу сказати, як відносяться до нас. Дуже, дуже гарно, дуже гарно відносяться. І в мене відчуття таке, що я вже здорова. Я здала тільки аналізи і була я у юриста. У юриста я отримала ту інформацію, яку мені потрібно. І ще до сімейного лікаря і все. До Кривого Рогу сьогодні ми привезли сімейного лікаря, привезли лора, привезли лікаря діагностики ультразвукової, гінеколог і стоматолог, асистент стоматолога. Це такі найбільш затребувані у нас лікарі. Ми намагаємося, у нас доволі широкий спектр послуг, але ми завжди реагуємо на запит місцевий. Спеціалісти мобільного проєкту охоче реагують на звернення місцевої влади та організацій, які в змозі забезпечити безперебійну роботу усього діагностичного обладнання та утримання близько 20 лікарів, адже їхні послуги, навіть аптечні, цілковито безкоштовні. У Кривому Розі організацію прийому взяла на себе ГО «Справжня надія». Ми дізналися про те, що є мобільна клініка, благодійний фонд «Ангелія», і дуже хотіли долучитись до нього, розуміючи, що наше місто, воно недалеко від бойових дій знаходиться, і від деокупованих територій Херсонщини, і розуміючи, що наші лікарні переповнені, то наша організація в тому числі вона допомагає вимушено переміщеним особам
роздає гуманітарну допомогу по попередньому запису. У нас є контакти цих людей, і ми знаємо їхні потреби, знаємо, що їм потрібно якісь обстеження проходити медичні. І тому ми долучилися. Дуже раді, що ми причетні до творення таких добрих справ. І маємо справжню надію на те, що і в майбутньому до нашого міста будуть приїжджати такі благодійні організації та інші наші партнери, як міжнародні, так і українські, які будуть допомагати нашим містянам безкоштовно, тобто і в сфері медицини, і в сфері психології, і в сфері права, в різних. Адже ніхто крім нас, ми повинні зараз підтримувати один одного у ці важкі, нелегкі часи для країни. Медики Ангелії, як і сам благодійний фонд, об'єднані місією сприяти зростанню здорової нації та підтримувати співвітчизників. Йдеться не лише про професійне лікування та допомогу малозабезпеченим і незахищеним людям. Це ще й ремонти медичних закладів, яких безупинно рятують життя, а також просвіта пацієнтів спрямована на збереження здоров'я. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день. У місті відкрилася благодійна виставка-продаж мілітарі-виробів криворізької художниці Ірини Липень. Всі зібрані кошти підуть на придбання засобу радіоелектронної боротьби для одного з бойових підрозділів. Майстриня запрошує земляків та гостей міста приєднатися до акції. Виставка працюватиме протягом тижня. Чоловік Ірини Липень, Юрій, в перші роки війни ремонтував танки. І робив це так вправно, що військові вирішили віддячити йому. Наші захисники вирішили зробити подарунок чоловіку. І подарували, кажуть, Юр, ну нам нема що подарувати, ми тобі пороховий танковий тубус подаримо. Ну і він привіз додому. Він мені, звісно, цей тубус не сподобався, але це подарунок. І він деякий час лежав, а тоді я чоловіку запропонувала його розмалювати. І з цього все почалося. До цього моменту Ірина ніколи не малювала, навіть олівця не брала до рук. Та одного дня пішла до магазину, купила акрилові фарби і пензлі і почала розмальовувати тубус. Потім були інші роботи, матеріалу вистачало. Боєприпаси збирали на деокупованих територіях, привозив чоловік та знайомі. Згодом назбиралася цілком пристойна колекція. Її художниця виставила на аукціон. На кошти від продажу експонатів купили автівку та 4 генератори для військових. У цьому році ім'я Ірини Липень потрапило до Національної книги рекордів України за найбільшу кількість експонатів одного автора на мілітарі виставці. Теми приходять як вдома сидиш, то як кажуть, нема тем. А коли виїжджаєш або спілкуєшся з тими людьми, які пережили цей страх, і тоді появляються теми. Перші відвідувачі вже оцінили важливість благодійної виставки. Воно надихає. І воно створює, знаєте, як це, як сказати, дає сил іти далі до перемоги і вірити в те, що вона буде. Виставки такі можна проводити хоча б раз на неділю, щоб люди ходили, інтересувалися, так як це більш патріотична ідея, то щоб завлікати більше народу в цьому все, щоб більше вірили в нашу страну. На перемогу. Всі кошти з мілітарі виставки підуть на придбання РЕБу для одного з криворізьких бойових підрозділів. Єрко Ноненко, Андрій Славний. Цей день. На цьому все. Більше новин на нашому сайті, в телеграм-каналі та у Фейсбук. Гарних і тихих вихідних бажаємо нашим глядачам. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.